Ну сьогодні запросили перше три президенти було подано до трьох президентів, що Зеленський його підписав. Це приємно, це таке свято, що нас визнали як клас суспільства, чи як працівників цієї країни. Приємно. Але є гіркий приступ, що продаж землі, такі страхи в подальшому, що буде з нами, яка перспектива, то що 10 тисяч гектарів в одні руки – це дуже великі площі. І більшість фермерів, які є в цьому залі, це просто неможливо. Ні викупи, ні взяти, ні купити. Яка була далі конкуренція, яка наша далі судьба. Хочеться, щоб це можна було передати наступним поколінням, дітям, внукам, правникам.